Початок 2020 року знаменувався новими досягненнями у транспортній сфері. Говорять, план навіть перевиконали. Адже деякі проекти, які планувалися на 2020 рік, реалізовані вже у 2019-му. Як от запуск нових маршрутних з'єднань та закупівля нового громадського транспорту. Нам вдалося придбати 10 нових тролейбусів, з яких 5 – це тролейбуси з автономним ходом. І на наступний рік ми плануємо придбання в лізинг ще 10 автобусів. Що стосується цінової політики, то тут грошей не пошкодували, але кошти цілком виправдані, запевняють посадовці. Якщо розглядати, наприклад, можливість проведення додаткових ліній, ми це рахували 4 роки тому, вони нам обходилися десь 50-60 мільйонів. Це тільки базові підстанції ліній, без того, що треба ще транспорт придбати до цього. Щодо автобусів, є і такий варіант, але ми розуміємо, що паливо воно не дешевше. Є мікрорайони, де можна запустити лише автобуси, тому в наших планах на наступний рік і придбання 10 автобусів. Одним із сучасних досягнень є запуск нових безконтактних тролейбусів. На теренах України ніде немає таких тролейбусів на автономному ходу, які можуть рухатися до 20 кілометрів. Тобто той маршрут, який сьогодні затверджений, по якому будуть ходити ті 5 тролейбусів, він цілком може бути забезпечений пробігом на акумуляторних батареях тролейбуса і ніяких проблем не повинно виникати. На цьому покупки на 2020 рік не завершуються. Придбання контактної машини у порядку 2 мільйонів гривень і будемо планувати радіокерування нашими тяговими підстанціями. Цікавою тенденцією 2020 року є суттєве зменшення платних пасажирів і збільшення пільговиків. Платний пасажир суттєво зменшується, а пільгових категорій кількість суттєво збільшується. Тому в бюджеті передбачено додаткові кошти на 2020 рік на 10 мільйонів більше, чим на 2019 рік. Для такої категорії також чекає нововведення – електронні квитки, які значно спростять проїзд у громадському транспорті. Зараз йдеться передусім про пільгові категорії населення, які користуються безкоштовним проїздом. В них буде декілька місяців, починає з наступного року, щоб подати заяву, отримати електронний квиток. Як це зробити, де це можна зробити, ми обов'язково проведемо роз'яснювальну роботу, і це буде написано в пам'ятках, які ми будемо розповсюджувати в громадському транспорті, а також в різних місцях, де є скупчення людей, через засоби масової інформації. А вже до кінця 2020 року можна буде не лише придбати електронний квиток, але й розрахуватися звичайною банківською карткою.